Trident. Замечати, що круги українських дівчат відрізняються від росіянських. Українські круги, блядки, більше як п'ятки, як пепочки. А росіянські, блядки, о, куда, блядки, рижіші, рижі. Я зараз того вчив навчився определяти національність по сосках, блядь. Нехуй діло. Одним словом, з месяцем ми приїхали додому, блядь. От такі то діла. А ти, катрушка, якої національності? Сумніваєшся? Покажи круги, я це скажу. Ха-ха!